Василь Стус. Колеса глухо стукотять. Пам'яті Миколи Зерова. Колеса глухо стукотять, мов хвиля об паром. Стрічай, товаришу Хароне, з лихом і з добром. Колеса б'ють, кудись торують путь. Уже додому не вернуть, додому не вернуть. Колеса глухо стукотять, колеса стукотять. В Христа, в вождя, в усіх божат, і в мать, і в перемать. Москва, гора ведмежа, Кем і попів острів шлях. За ґратами, за вартами, розбухлий на сльозах. І знову в'ятка котла з усть, вим далі до чіб'ю, рад соцконцтаборів союз, котрий Господь забув, диявол теж забув. Тепер тут править інший Бог, марксист, расист і людожер, один за трьох. Москва чіб'ю, Москва чіб'ю, печорський концентрак споруджує нову добу. На крові і кістках. Переможного миру вам!